Очі – це дзеркало нашої душі, і ми на них звертаємо таку велику увагу. Що можна зробити з віями, щоб вони були красиві на обличчі? З ними можна робити 4 речі. Їх можна фарбувати фарбою або хною, хоча хною не рекомендую в домашніх умовах. Їх можна нарощувати, можна їх ламінувати і робити біозавивку вій. Найбільш популярною в Україні є нарощення вій. І зараз, напевно, кожна дівчина спробувала цю процедуру на собі. Але тут є невеличка проблема. З вії роблять панацею. Тобто вії мають на оці виглядати природньо. Тому що коли буде перенасичення на очах, тоді очей ж не видно і душі вашої не буде видно. Ламінування і біозавивка вій – це процедура, яка підкреслює довжину природню ваших вій. Якщо ж ви кожного дня не маєте бажання користуватися тушю, ви можете прокрасити війки фарбою. Вони будуть чорні більше місяця і вони будуть гарно виділяти ваше жіноче око. Якщо ж ви будете вибирати фарби самостійно, не будете звертатись до майстрів, зверніть, будь ласка, увагу на те, що вони мають бути куплені у професійних магазинах. Тому що фарби, куплені у мас-маркетах, можуть викликати алергічні реакції. Коли ви звертаєтесь до професійних марок, вони гарантують якість. Якщо ви за собою замічаєте, що ви є людина-алергік, тому, якщо ви хочете наважитись на нарощення вій, обов'язково день перед тим потрібно наростити хоча б по 10-15 війок на кожне око і провести з ними 24 години. Якщо не буде алергічної реакції, тоді можна робити повне нарощення вій. Що б я хотіла ще вам порадити, це звертати увагу, коли ви приходите на нарощення вій, щоб інструменти дезінфікувалися. Обов'язково. Догляд за нарощеними віями є такий. Вони бояться перепадів температур, тобто сауни, вони бояться жирних текстур. І якщо ви, наприклад, змиваєте макіяж очей, де є нарощені вії, ви берете ватну паличку і змиваєте навкруги повіка текстуру, яка не має жирної основи. Війки потрібно хоча б один раз в день розчісувати, як і волосся, тому що вони тоді будуть гарно вам лягати по оці і показувати вашу жіночу красоту.